Привіт, друзі! Якщо ви приїхали в Польщу на роботу по біометричному паспорту і підписали трудовий договір більше як на 90 днів, і ваш роботодавець стверджує, що він зв'язувався зі страж стражгеранічною і отримав таку відповідь, що можна більше перебувати, ніж 90 днів, а саме він для вас продовжить легальний побит, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Я вам розповім все, як є воно насправді. Ну що ж, поїхали! І так, друзі, я чи не щодня отримую такі запитання, якщо я приїхав по біопаспорті, підписав умову о праці на 6 місяців з роботодавцем, і чи можу я залишитись на весь цей термін, чи мені потрібно виїхати? Навіть я отримував схожі такі коментарі про те, що хтось там із менеджерів дізнавався в стражгранічної, що якщо зараз людина приїхала по біометричному паспорту, то можна залишатися без проблем. Тому я хотів відповідь дати. Тим людям, які мені це писали, що зробіть так, і тоді побачимо, чи дістанете ви заборону в'їзду на територію Польщі, чи не дістанете. Адже сьогодні, 31 серпня, я зателефонував до Страж Гранічної в Катовіце. Я їх номер можу також прикріпити в коментарі до цього відео. І дізнався цю інформацію ще раз. Ну, у наші часи дуже часто інформація змінюється, тому я вирішив перестрахуватись і передзвонив туди. Ну і звичайно, я дістав відповідь, що. Ні, не можна перебувати більше, ніж 90 днів. Тобто, якщо ви в'їхали по біометричному паспорту, неважливо із яким робочим запрошенням і наскільки воно б часу не було, у вас є лише 90 днів. І потім у вас є 90 днів коридору. Пам'ятайте про це, як порахувати коридори по біометричному паспорту. Друзі, я залишу посилання для вас, як це все зробити. Також ви можете перейти за цим відео і також переглянути, як. Це роблю я. Ну і у вас проблем не виникне. Звичайно, якщо у вас не 20-30 штампів стоїть і вам не доведеться дуже довго їх вписувати. Ну, але що зробиш, ви мусите це навчитися порахувати. Також, друзі, хотів би нагадати, що я знімав раніше відео про те, що в Польщі планують скоротити карантин до 10 днів, то хотів би вам нагадати, що його ще не скоротили. А тільки планують це зробити. Тому як це буде тільки відомо, я одразу запишу для вас відео, і ви одразу про це дізнаєтеся. Ну, думаю, що першими. Тому друзі, обов'язково підпишіться на канал, щоб це не пропустити. Ну і наразі поки що самоізоляція триває 15 днів, так як і раніше. Нічого не змінилося, все так, як було раніше. Також я говорив в одному із відео про те, що літаком не можна було прилетіти в Україну або ж. З Польщі в Україну або ж з України до Польщі. То, друзі, Україна не увійшла в цей список, тому все залишається без змін. Також, хто не може в'їхати зараз до України від 29 серпня іноземцям забороняється в'їзд на територію України. Звичайно, ми не знаємо, скільки це буде тривати, адже як завжди, у нас інформація змінюється, можна сказати, що тижня. Не що два тижні вже, а щотижня. І можливо, це може пришвидшитись. Тому. Україна межує близько Польщі, і я гадаю, що це швиденько відміниться, бо я теж хочу поїхати на Україну. Тому, друзі, якщо ви будете щось знати, ви завжди можете написати про це в коментарях під кожним із моїх відео, за що ми будемо дуже вдячні. Адже на цьому каналі люди діляться своїми історіями, відповідають на питання, якщо мали практику в даних питаннях, і так ми один одному допомагаємо. Тому, друзі, обов'язково пишіть свої історії для того, щоб... Кожен із нас був проінформований і не втрапляв в погані ситуації або ж до поганих працедавців. Ну а наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.